Пане Нік питає, доброго вечора, Олександр Васильович. Дуже хотілось почути вашу думку про будинки з бетонних панелей, що виробляються на ЗБК номер 1 в Києві. Відносно дешево, достатньо швидко, але ж де підвох? Друзі, ніякого підвоху немає. Насправді Галина заглядає це її знайомі. Да, ми, Галина для них робила не один проект на субпідряді. Да, і, і там працювала. Тобто ми дуже гарно знайомі з власниками цього заводу, ми їх дуже-дуже поважаємо, От, знаємо. Е, я скажу вам так, що насправді ніякого е, підвоху там немає. Справа у тому, що приватний будинок це доволі, знаєте, особлива така тема, тому що більша частина людей вони дуже-дуже емоційно прив'язуються до цього. І тому вони хочуть, щоб будинок був в гарному місці, тобто в тому місці, де їм зручно. По-друге, це на першому, завжди на першому місці. Тобто, якщо в родині є маленькі діти, то хочеться, щоб був поряд садочок школа, якісь кружки там да, для секцій, щоб діти могли розвиватися, щоб рівень сусідів був хоча б десь на такому ж рівні, як і тих, хто будує цей будинок. На другому місці це зовнішній вигляд. Це на другому місці, тому що люди самі по собі вони дуже індивідуальні. Ну дуже. І я багато років дивувався, чому, чому не розроблені типові будинки і не робляться саме на бетонних заводах, тому що в принципі це має право бути. Тобто, якщо от зараз у нас така ситуація в країні, що багатьом треба. Швидко дах над головою, то чому ж ні? Якщо людина не розглядає це житло як прямо, ви знаєте, так, мрія всього життя, а так, щоб родина достойно жила в своєму будинку, ну чому ж ні? Такий варіант дійсно може бути. Але відсутність індивідуальності, це може стати перешкодою в прийнятті рішення, якщо гроші дозволяють на щось більше. По друге. Типові проекти доволі специфічна штука, тому що у кожної людини свої пріоритети, на що вона, ставить, що вона ставить на перше місце. Хтось ставить велику кухню, а хтось, навпаки, їсть в ресторанах, їм кухня не потрібна. Хтось хоче одноповерховий будинок, тому що вони в шоці від того, що в 35 років їм буде дуже важко підніматися на другий поверх. Дуже важко, розумієте? От. Е... По різним причинам кожен ставить пріоритети по-своєму. І тому дуже важко людям обирати типовий проєкт, котрим прийдеться до душі. Дуже важко. Тому ми з Галини дуже довго не працювали в напрямку типових проєктів, хоча могли би. Але ми розуміємо, що це ну, важко вгадати, щоб проєкт себе окуп... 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 окуповував, тому що він потребує вкладань. І коли ми робимо з вами панелі, то панелі виходить, накладають обмеження в розмірах. Розумієте? А якщо людина хоче, наприклад, спальню для 2-14 метрів квадратних, а панелі дозволяють зробити 12 метрів, а якщо 15 метрів, а якщо 16 метрів, і так далі. І ось виходить так, що розробити панелі, котрі будуть універсальні. Можна, але це не повинен бути крупноформатний. Тобто це повинен бути трошки більш дрібноформатний. Але це збільшує трудоємкість, але пришвидшує саме будівництво типового будинку. Е, наступне, Наступне, якщо будинок одноповерховий, ви все одно будете ставити примусову вентиляцію, бо природня там нормально працювати не буде. І якщо ви ставите штучну примусову вентиляцію, по великому рахунку, яка фіхразниця, з чого вже будинок? не має значення. Я казав про це багато разів, що як тільки ви обираєте примусову вентиляцію, де датчики будуть слідкувати за вологістю, температурою і навіть СО2, якщо вам нема чим зайнятися, то в такому випадку е стіни можуть бути з чого завгодно, хоч з поліетилену як в сучасному каркаснику. Е так, будинок буде енергозалежний, тому що без енергії в ньому жити буде важко. Але якщо будинок гарно утеплений, немає мізків холоду, то проблем не повинно бути з будинком. Тому для мене, в принципі, немає проблеми в цьому. Наступний аспект, багато людей не люблять залізобетон. тому що сітка фарадея, там ля-ля-ля-ля, блокування енергетики. І коли люди міряють напругу людського тіла, котре босими ногами ходить по землі, і в тілі з'являється потенціал, і ви відчуваєте, як ви наливаєте силою. Ну, ви знаєте, напевно в цьому щось є. Все ж таки, людина повинна жити на землі, тому що від землі ми беремо силу є таке. Тобто, якщо ви вірите в біоенергетику, то злізобетон може стати великою перешкодою на шляху вибору цієї технології. От. Е Ну і так далі. Тобто, далі виникає там питання звукоізоляції. Дуже важко при зборних панелях виконати всі-всі рішення, щоб прибрати міський холод, зробити гарну звукоізоляцію, там і так далі. Наступне, коли ми подивимося з вами кошторис, друзі, то взагалі розмови про технологію будівництва будинку, ну, це майже не про що. Насправді, тому що виходить так, що. Вартість стін в загальному бюджеті будинку ну, 10%. Все. Розумієте? Навіть якщо ви зекономите 10% від 10%, ви прийдете в банк, зробите перерахунок з лівого карману в праву, з лівої кишені в праву кишеню, він більше з вас візьме грошей, ніж ви зекономили по ітогу. Тому, незважаючи на те, що мій блог дуже багато присвячений технології, матеріалам, я Підтверджую, що насправді в загальному бюджеті будівництва немає значення, чого будинок. Тому будуйте сегли. Ви отримуєте більше плюсів. от тому я скажу вам так, що є різні підходи панельного будівництва. Тобто, це може бути чистий залізобетон, це може бути керамзіта бетон. Робити трьохшарову панель панель ну, немає сенсу. Я вам серйозно кажу на сьогоднішній день. Ну, нема сенсу. Це програшний варіант точно. Дуже дороге виходить виробництво, а ми прибираємо індивідуальність у будинку взагалі напрячь. Так людина хоча б фасада може якось виділи, виділитися. І все ж таки у те ззовні коли ви робите окремо якість будинку буде краще, ніж такі заводські в панельному будівництві. от Наступне це бетон Теж дуже-дуже зараз розкручується тему. Взагалі, от кожен раз, як приходить криза, бетон починає вилазити, вкладаються гроші в рекламу, і він знову ноу-хау з'являється. Я знову за цим спостерігаю 30 років. Ви знаєте, моє відношення, що будинок повинен бути інерційним інерційним як по теплу, так і по вологі. Тому що саме так ми можемо створити максимально комфортну умову для життєдіяльності людини. Скільки зараз градусів. 25 градусів будинку я ще опалення не запускав. Але от раз там на 2 дні я топлю пічку. От, для, от сьогодні да топив пічку, от вам пожалуйста, будь ласка, 25 градусів. Тап, я топив топив зранку, от зараз там вуглі вже догорають Якби це був каркасний будинок, не інерційний, у мене було б тут зараз так знаєте 28-29. А так. Стіни забирають в себе тепло і вночі будуть його поступово поступово віддавати, і зранку в мене в хаті буде 21-22. Так що отак. Тому е, я абсолютно розумію, що панелі можуть завоювати частку ринку але як тільки буде підніматися економіка країни, ця технологія буде уходити на другий план. Тому що люди так влаштовані. Чим більше грошей вони заробляють. Тим кращу якість вони хочуть. І навіть до нюансів. Зрозуміло? Добре.